Доброго дня. Доброго. Як себе почуваєте? Добре. Готові займатися? Звісно. Ходімте. Сьогодні почнемо з рекорду. Далі продовжимо на фізіопроцедурах і сплануємо продовж процесу сеансу, що ми будемо робити завтра. Антон Марко – військовослужбовець Тернопільського обласного центру комплектування. Чоловік проходить реабілітацію в одному з тернопільських реабілітаційних центрів. Піднімаємо ліву ногу, піднімаємо праву, вирівнюємо на одному рівні, піднімаємо таз. Виконуємо це для того, щоб пропрацювати проблемні ділянки, зміцнити поперекову ділянку і попрацювати з глибокими м'язами хребта. В загальному позитивний ефект є. Збільшилася амплітуда руху, витривалість, виносливість. Проблеми, які були з приводу больового синдрому, ми всі прибрали. І зараз повноцінно пацієнт може рухатись, ходити і готовий до протезування. Спочатку було дуже важко, тепер зараз вже набагато простіше. Не було такої витривалості і цього балансу. Антон Марков каже, втратив руку, коли виконував бойове завдання на Запорізькому напрямку. Спочатку мені там було темно в очах, не розумів, що сталося. Вже коли відкрив очі, розвиднілось мені, побачив цю всю ситуацію. Спочатку було таке, не вірив, просто думаю, та ну не може такого бути, це щось не то. Може якісь мережці це мені щось. Але якось дуже швидко дійшло, що все-таки серйозне поранення. І треба свої ноги звідти робити, тому що далі насипаюся. Після поранення чоловік повернувся на службу. Понад 6 місяців працював у штабі в Запорізькій області. Після поранення це саме така ціль, яка давала таку найбільшу мотивацію. Це було повернутися назад до хлопців. Згодом Антон перевівся у Тернопільський центр комплектування. У реабілітаційному центрі займається понад місяць. Разом із фізичною терапевткою Евеліною Кафарою виконують вправу на рухливість плечового суглобу та баланс. Постійно треба робити вправи на баланс, тому що це є основа. Оскільки в нас ампутація руки, одна частина спини в нас напружена, інша занадто розслаблена. Тому нам треба відповідно збільшувати силу м'язів спини і робити баланс, тому що в нас може піти перекос тазу і перекос спини. Фізична терапевтка Евеліна Кафара розповіла про успіхи Антона під час реабілітації. За весь час у Антона збільшилася сила м'язів, амплітуда руху в плечовому суглобі. І потрібно просто позитивно бути налаштований як і пацієнтові, так і фізичному терапевту. І ніколи не треба падати духом, завжди підтримувати і відповідно розуміти їх. Антон Марков каже, надалі його чекає протезування лівої руки. Я роблю це для того, щоб не тільки більш-менш встановити своє здоров'я, а і також для майбутнього своєї сім'ї, свого сина. Головне – не здаватися, терпіння, наснаги, щоб кожен знайшов собі свій стимул, свою мету, для того, щоб повернутися до нормального життя. Наталія Бончук, Андрій Ботак, Суспільне новини, Тернопіль.